Вистава канадійського автора Аарона Бушковського, яка вперше ставиться на Україні, передбачає проблематику сучасної цивілізації. Пішла музика, і перехід робимо, відео пішло. Процеси цивілізації поглиблюються, розширюються. А як не дивно, спілкування людини, вміння тримати гармонію в цьому цивілізаційному світі весь час звужується. Все більше і більше людей розривається спілкування, все більше і більше завойовує плацдарм хвороба людей, хворих на хворобу Альцгеймера. І тому дуже часто люди, які рідні, стають сторонніми. Але є щастя, коли сторонні стають рідними. Правда? Майку, пам'ятаю! В цьому парадокс взагалі життя, а в наш час він, як кажуть, в геометричній прогресії зростає. І ми хочемо не стільки розглянути цю проблему, тому що ми не медичний заклад, скільки попередити людей, цінуйте гармонію, цінуйте найбільший дар людини – це дар спілкування. І цінуйте теплоту людську, яку даруємо ми один одному. І працюємо в цьому напрямку. І обов'язково проявляємо любов, адже любов – це жертва, адже любов – це увага до ближнього, адже любов – це те, що переборює те, що вже ніщо не може перебороти на цьому світі. І тому вистава про любов, вистава про увагу, вистава про те, як хтось комусь хоче в цьому світі допомогти. Якою ти бачиш маму тепер? Не знаю. А ти знаєш, мені так само наснилося колись було, що ми знову з нею молоді диваки. В той час ми колись бігли, поспішали, запізнювалися. І ви знаєте, так складно, де ти в реальному стані, де ти вже входиш в стан цього безпам'ятства, де ти відчуваєш, що ти захворюєш, і оця свідома сторона не хоче сприйняти того, що несвідома вже пішла, так би мовити, в інший бік. Дуже складно. І мені в моєму 91-річному віці це дуже цікаво, тому що в моїй практиці була божевільна, там Марина Шевченко, за Шевченком у нас була. Ну то ясно, людина входить зовсім в інший якийсь стан. А тут же ці переходи, цей сюрреалізм такий, знаєте, коли воно наче і так, і разом з тут перетікає в інше. Ну, наскільки нам це все вдасться, я не знаю, тому що глядач, мабуть, винесе свій вирок цій виставі. Але те, що вона дійсно має соціальний такий навантаження, це безумовно. Ну, хіба це життя? Моя героїня, вона керує цим закладом, вона доглядальниця, доглядає за хворими, і, власне, вона створила цей заклад. Я готувала до цього себе, але насправді в Україні немає закладів, інтернатів для хворих на Альцгеймер, і тому це були фільми, це були різні статті, щоб розуміти, як поводитися з хворими, як потрібно ними займатися, як підтримувати, щоб вони більше протрималися в цьому світі. Ну, грає дійсно, це зірковий, корифейний склад. Якби у нас тут три зрізи покоління, значить, старшого, середнього і молодшого, найперспективнішого, значить, нашого покоління. Для кожного віку це буде близька ситуація, тому що дуже багато людей, сімей, знають, що це за хвороба. Як мій персонаж каже, що це справжня епідемія, вона крадеться за нами, поступово забирає ціле покоління людей, здорових людей, чесних людей, досвідчених людей, людей з великими гаманцями. Безумовно. І що ми не лякати повинні глядний зал цією виставою, а пробуджувати оті найпотаємніші, які де замулені оцим повсякденням, оцими турботами, оцими соціальними, політичними, особистісними проблемами, ми іноді губимо
основне, що над нами блакитне небо, що ми дихаємо, що ми бачимо, як ростуть квіти, як ростуть наші діти, якими вони стають. Оце основне. А